далі. Значить, учитель дякую, казав, користувався необмеженими правами. У нього була такий гвіник лозинок усяких, десь над дошкою. І от дитинка шумить. Він тоді бере ось оцю раритетні сигнальні дзвіночки попереджувальні. От. Ну і дитинка крутиться. От бачите, встала без дозволу. Я даю одне зауваження, друге зауваження. Не доходить, не сідає дитина, третє зауваження. От. Ну, як не доходить, тоді що ж? Вчитель виводить сюди от того учня неслухняного, бере різочку по трьох пальчиках, або по одному містечку, чи у куточок в стоячому варіанті, або на коліна, підсипаючи трошечки горошку туди, або ячменю, ну, в общем, щоб легше було дитинці стояти. А ти на колінах, так? Да? Таке практикують ваші вчителі? Ні. Горох не вродив. Але, шановні друзі, знаєте, ми різні батьки, і зараз вони такі є. Я вчитель тільки зараз гляне на дитину не так. Це вже батько, вже табачник знає про ці речі. А тоді було ось таке, якщо батьки поскаржилися десь там у вищестоящій станції про такий метод виховання, то ще і батька оштрафували як такого, що неправильно виховує свою дитину в домашніх умовах. Повірте, дуже би варто впровадити хоча б на один місяць, але штрафувати, наказувати не дітей, а батьків. Бо батьки бавлять своїх дітей. Ось так ось.